комбінований удар по Україні. Куди спрямувала свою балістику російська армія? І чому українським повітряним силам вдалося збити менше ворожих ракет? Де старший, там і молодший? Як брати-кримці захищають Україну і наближають деокупацію рідного півострова? Музика Криму. Який альбом української співачки Джамали переміг у рейтингу європейського онлайн-журналу «Біхайп»? Щонайменше 4 загиблих і майже 40 травмованих, пошкоджені житлові будинки, підприємства та навчальні заклади. Про наслідки чергової масованої атаки розповіли у Нацполіції, яка документує злочини росіян у Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Повітряні сили ЗСУ знищили 8 шахедів та 18 крилатих ракет. Загалом армія РФ випустила по Україні понад півсотні ракет та дронів. 6 іскандерів летіли з окупованого Криму, з мису Чауда і Джанкоя. У повітряних силах, кажуть, своїх цілей досягли не всі ворожі ракети, які не вдалося збити. Водночас пояснили, чому більшість не зуміли знищити. Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, які було випущено по території України. Це і кінжали, і ракети, які летять вже, заходять на ціль по балістиці. Це ракета Х-22, також бачно, ну, Іскандерів 6, також С-300, С-400. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Бачите, зменшують атаки. Те, що було у нас 29 грудня, це у нас було 158 засобів повітряного нападу, потім було 134, зараз маємо 59. Перший був Валерія Федоровича Залужного, другий був нашого лідера кримськотатарського народу Мустафага Джемілєва. Третя подпись – це подпись міністра оборони Рустема Умєрова. Кримець Арслан Місіратов показує кримськотатарський прапор. Підписи на ньому зібрав, щоб продати його на аукціоні, а зібрані гроші передати на потреби військовим. Нещодавно сам демобілізувався і, аби допомагати побратимам, створив Кримську організацію військових та учасників бойових дій. Зараз ми допомагаємо хлопцям в питаннях юридичних, допомагаємо з психологами, в нас є соціальний супровід. А хлопці, які були після полону і вже звільнилися, ми їм допомагаємо оформити усі довідки, встати їм на чергу квартирну, допомагаємо їхнім родинам. Під час нашої розмови Арслану телефонує старший брат Марлен. Молодший попереджає, що їду до нього зі знімальною групою. Ні, братан, сьогодні під'їдемо, я десь заберу бронік, каску, у мене лежить в офісі, взяв тобі самолітик. Воювати ще тоді в АТО у 2014-му Арслан пішов через брата. Коли старший вперше потрапив у полон, в московській квартирі молодшого ФСБівці провели обшук та взяли підписку про невиїзд. Тоді ще архітектор з високою зарплатнею спочатку втік з Москви у Київ, а потім пішов воювати разом із братом. Я пішов до брата, 9-й батальйон спецпризначення в правому секторі. Я був там, але ніхто не знав, що я його рідний брат. Мене відвіз він до першої штурмової, до Давінчі. І коли він поїхав, я вже почав виїжджати на бойові. Перед виїздом до Марлена Арслан показує нам картину, яку йому нещодавно подарували його друзі. Хлопці подарували картину мені. Це наші українські трактора. Звіснули. Русський воєнний корабль, котрий потім пішов далеко. Дорогою Арслан розповідає, як його брат під час АТО на Донбасі вкрав у росіян їхній танк і привіз до своїх хлопців. Був День Росії чи що, я не пам'ятаю, чи день їхнього триколора був. Вони були усі п'яні, він тоді свіснув у них танчик і на танчики вже поїхав до наших хлопців з розвернутої башні. Додає старший брат, щойно з лікарні після поранення. В нього 5 дітей і бойова травма лівої руки ще за то. Він давно може комісуватися, але не хоче. Під'їжджаємо до частини Марлена. Молодший брат віддає старшому дрон та шолом із бронежилетом. Іди, закинь машину, потім сядемо, ребята, поговоримо. Давай. З Криму виїхати на материкову Україну старшого Місіратова змусили колишні співробітники СБУ, що почали співпрацювати з ФСБ. Дали йому добу на виїзд. У Києві на Майдані він одразу записався у правий сектор і пішов воювати. Марлен каже, хоче додому в Крим, та повернення буде складним. Буде дуже жарко. Буде
они просто так не отдадут Крым. Так же, как и сейчас, они захватывают территорию, потом отходят и полностью ее разбивают. Ну, я так думаю, что, ну, отстроим. Я так же думаю, что и с Кримом будет. Они просто так его не отдадут. Марлена, як і його молодшого брата, росіяни оголосили в міжнародний розшук за участь у правому секторі, який в Росії оголосили екстремістською організацією. Також чоловіка звинувачують у підривах газопроводів та ЛЕП в Криму. Місіратов каже, дав дітям обіцянку, поки її не виконує, буде воювати. Я своїм дітям просто пообіцяв, що приїду на танки в Крим. Тому я так і мене і держусь до останнього. Муслім Умєров, Богдан Заїка, Суспільне новини, Крим. Альбом кримсько-татарської співачки Джамали «Крим» став одним з найкращих альбомів 2023 року за версією журналу «Біхайп». Про це Джамала поділилася у Фейсбуці. Платівку вона презентувала торік у травні. У ній 14 композицій, кожна про певну місцевість Криму. Твори співачка збирала у різних куточках півострова протягом десятиліть. Як відомо, популярний європейський онлайн-журнал «Біхайп» розповідає про актуальну музику з усього світу.